Вітаю! В ефірі денний випуск новин на відкритому. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події першої половини четверга – далі у випуску. Невтішна статистика. За минулу добу в Україні підтвердили 16 235 нових випадків захворювання на COVID-19. Антилідери за кількістю інфікованих – Київська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька області, а також Київ. На Дніпропетровщині за минулу добу зареєстрували 976 нових випадків корони. Найбільше хворих у Дніпрі – понад 300. Натомість одужали майже 2,5 тисяч жителів регіону. Загалом від початку пандемії в області майже 114 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. На сьогоднішній день підтверджено по місту 51 085 випадків захворювання. Одужали 44 475 осіб. На амбулаторному лікуванні на сьогодні знаходиться 5588 хворих. На стаціонарному лікуванні 1018 хворих. На сьогодні в місті отримали щеплення 13 441 особа. Не хворійте, будьте здорові! У Кабміні оприлюднили національний план вакцинації проти коронавірусу. За документом, цьогоріч Україна отримає майже 22 мільйони доз вакцин. За інформацією МОЗу, у квітні щеплення мають зробити 2 мільйони 660 тисяч українців. А починаючи із травня і до кінця року, ця цифра зросте до 5 мільйонів 650 тисяч імунізованих українців на місяць. Нагадаємо, за планами міністерства, до грудня 2021-го вакцинуватися від ковіду мають 70% дорослих. У Кам'янській лікарні номер 9 відкрили відділення для інфікованих COVID-19, що розраховане на сотню ліжок. Його облаштували у триповерховому терапевтичному корпусі, а звідти пацієнтів розподілили по інших закладах. Тепер кам'янчан хворих на корону лікуватимуть на базі двох лікарень – 7-ї та 9-ї. Які умови для пацієнтів створили, бачили наші журналісти. Приміщення колишнього терапевтичного корпусу 9-ї лікарні Кам'янського змінилося за 2 тижні. Його облаштували для хворих на коронавірус через збільшення недужих. 7-ма міська лікарня, де протягом року лікували інфікованих на корону, на початку березня була заповнена на 90%. Отже, з'явилася потреба в облаштуванні додаткової бази для таких пацієнтів, кажуть посадовці. Несмотря на те, що, слава Богу, зараз процент больних падає, і вже в 7-й больниці у нас порядка 80% кількість загружених корпусів, таки рішили відкрити доповнительну базу на базі 9-ї больниці. Тут на 3-х етажах в окремому корпусі буде іменно определено це здання для лічення больних. На першому поверсі корпусу облаштували приймальне відділення та буферну зону. На 2-му – палати для пацієнтів, яким знадобляться апарати ШВЛ та кисневі концентратори. А вже на 3-му поверсі лікуватимуть тих, хто не має ускладнень. Приймати пацієнтів відділення почне вже цього тижня. На сьогоднішній день у нас є забезпеченість 60% концентраторів у відділенні. Будуть придбані ще концентратори, якими будуть забезпечені 80% хворих цього корпусу. Також у цьому відділенні є ШВЛ-апарати, реанімаційні койки багатофункціональні. Нове обладнання, меблі, обігрівачі води та просторі палати – так змінили корпус вже зараз. Тепер місто має 2 бази для лікування хворих на ковід – 425 ліжок у 7-й лікарні та 100 у 9-й. Ті хворі, які проходять лікування в 7-й лікарні, вони будуть закінчувати там лікування, 9-та розпочне і також буде госпіталізувати, лікувати та виписувати вже на амбулаторне долікування. Вже була проведена нарада в управлінні охорони здоров'я. Ми, бригади швидкої медичної допомоги та сімейних лікарів, сповістили про графік та порядок госпіталізації до баз ковідних в місті. Терапевтичне відділення, яке раніше було розташоване в корпусі, розформували. Частину пацієнтів перевели до відділень 5-ї та 4-ї міських лікарень. Іншу залишили у 9-ці. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Безвідсоткові кредити на бізнес. Кабмін вирішив надавати позики малозабезпеченим сім'ям, аби вони могли відкрити свою справу. Давати на це гроші держава почне із січня 2022 року. Для цього безробітний член родини, який хоче стати підприємцем, має розробити бізнес-план та презентувати його в центрі зайнятості. А чи фінансувати його, вирішуватиме спеціальна комісія. Матимуть можливість отримати безвідсоткову допомогу на поворотній основі
Фінансова допомога надаватиметься для закупівлі обладнання та матеріалів для організації власного бізнесу. Об'єднання сільгоспвиробників. На Дніпропетровщині створили Асоціацію аграріїв Придніпров'я. Фермери кажуть, їм не вистачає юридичного та фізичного захисту у взаємовідносинах між виробником та трейдером. І якщо фермер не має великих потужностей, то він не може сформувати вигідні ціни на продаж товару. Тому таке об'єднання вважають необхідністю. Його засновники кажуть, громадська організація буде гарантом юридичної підтримки та взаємовигідних відносин між аграріями та партнерами. До асоціації можуть вступити сільгоспвиробники, які зареєстровані, які працюють з НДСом, які показують, платять налоги для того, щоб не просто там в чорну працювали, як би аграрії не платили, а щоб вони платили в бюджет страны, чтобы мы могли пополнять бюджет. И, соответственно, наши партнеры могут вступить в ассоциацию. Это люди, у которых бизнес связан с сельским хозяйством. Від сьогодні «Укрпошта» приймає цифрові документи в додатку «Дія» для оплати будь-яких платежів. Про це повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Відтак паперовий паспорт пред'являти більше не потрібно. Достатньо показати смартфон. Додаток сам згенерує унікальний штрих-код, а оператор його просто відсканує. Золота рибка. 15-річна плавчиня Каміла Ісаєва стала першою на міжнародному турнірі з плавання у Броварах. Спортсменка 4 рази підіймалася на найвищу сходинку п'єдесталу. 3 золоті медалі Ісаєва здобула в особистій першості і ще одну в комбінованій естафеті. Дніпрянка обігнала суперниць із Чехії, Румунії, Португалії, Туреччини і Словакії. Більше у нашого В'ячеслава Куліша. Line 4. Ісаєва Каміла, Україна. Ось лунає старт фіналу на 100 метрів брасом серед дівчат. У другій половині дистанції дніпровська спортсменка Каміла Ісаєва виходить у лідери. А на фініші випереджає своїх суперниць майже на 2 секунди. Її переможний час – 1 хвилина 10,93 секунди. Ісаєва Каміла, from Ukraine. На змаганнях у Броварах Каміла Ісаєва виборола першість в 4 запливах – на 50, 100 і 200 метрів брасом та у комбінованій естафеті. В пам'яті більше 200, тому що це більш тяжка дистанція, і на неї треба було більше настраюватися. І ми з тренером все-таки більше готувалися на 200. Дівчатки були доволі такі сильні, і особливо останні метрів, мабуть, 50, я все-таки старалась, і було тяжко. Каміла Ісаєва народилася у Полтаві і у 8 років почала займатися плаванням. Спочатку, каже, це було хобі. Та після першої перемоги, згадує дівчина, вирішила стати професійною спортсменкою. Коли пішли вже нормативи, як перший дорослий кандидат, тоді ми з батьками вирішили, що це буде більш професіональний спорт. І почали вкладатися. Спеціалізація Камілою плавання – це брас. Вже у 14 років дівчина стала майстеркою спорту. Нині вона у національній збірній України. До Дніпра дівчина переїхала рік тому. Спортсменка займається двічі на день, а за одне тренування може подолати до 8 кілометрів. Більше віжу в одній дистанції 200 метрів, тому що в неї хороше чувство води, вона хорошо скользить, в цьому віжу потенціал. Зараз спортсменка відпрацьовує навички, які допоможуть їй долати дистанції ще швидше. Так, спортивний тандем планомірно готується до головного старту сезону юнацького чемпіонату Європи з плавання. Його проведуть у липні в Італії. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І наразі це всі новини станом на обід 22 квітня. Я з вами прощаюся, бажаю сонячного весіннього настрою та життєвих перемог. Нагадаю, про події у Дніпрі та області ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media, а також дивіться наші сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, пильнуйте себе та до зустрічі!